Привет подписчикам! Сьогодні у нас робота в складі, перевозимо рапсу з одного міста в друге місто, щоб вона подихала, виходить, і, відповідно, в цьому дальньому углу, де зараз рапса знаходиться, буде ложитися пшениця на хранення на зимовку, а там буде рапс лежати, вже там лежить. Сьогодні грузили ячмінь, вивозили, здавали, не було можливості вас знімати, було багато роботи, а зараз тут трошки так полегше. То сніму вам трошки роботу МТЗ-80 із кунгом Деліф Трон 1800, якщо правильно сказав. Вроді би правильно. Так що всім приємного просмотру. Наблюдаємо, як працює дядь Гена на кунг. Ілі на погрузчику, кому як удобно.
10-25 зілок стоять гружені з ячмінем. Пасівне зерно